привіт, друзі. Мене звільнили з роботи. Я щойно звідти. Тільки що я згадала, що я там забула свою зарядку, свою забула, і мені треба буде ще раз туди вернутися. Не дуже приємно туди повертатися. Усередині у мене зараз отаке, я не знаю, у мене зараз якась біполярка. Я нібито і рада, бо я про це думала, і якось це я відтягувала, у мене були там свої набудовані плани, і з другого боку взагалі неприємно. Неприємно, що все це так відбувається, що таке відношення. Я відпрацювала з 9 травня на цій роботі. І сьогодні у нас 22 чи 23 жовтня, я не пам'ятаю. Дуже цікавий стан. Я просто, напевно, це відео записую, і мені стає трошечки легше, тому що я розумію, що потім через півроку, рік я буду дивитися на це відео і думати: «Боже, Даша, нащо ти взагалі про то переживала і турбувалася?» Усе це відбулося так, і прийшла як звичайний день на роботу. Все, прийшла менеджер, все нібито нормально. Я кажу: «От, у нас там проблема, нам не вистачає там рушників і все таке, да-да-да, ми докупимо, хазяйка прийшла». І тут, коротше, ще одна менеджерка інша повернулася з міні-відпустки. Каже, типу, йдемо в кабінет, думаю, блін, що вони знову від мене хочуть? Тому що це така команда, скільки б ти не робив, будеш ти робити не тільки свою роботу на тебе, ще будуть додавати тобі роботу, яку мають робити інші люди, і їм завжди буде мало, завжди щось буде не так. Йдемо в кабінет, думаю, блін, що вони знову від мене хочуть? Задовбали. Приходимо, коротше, вона починає, що це, я це слово, я не знаю, увольнення, або як, якось це там вона назвала, я кажу, сорі, от-от, вона повторила це ще раз, я знову, да, і зробила вид, що я розумію, я не знала цього слова, треба буде загуглити потім. І вона мені пояснює, сьогодні твій останній робочий день. Я кажу, в смислі? От. Це усю у кімнаті двоє менеджерів та я. От, ми тобі робили багато зауважень, що у кімнатах, у нас є кімнати, типу, де роблять масаж. А от, вона каже, у кімнатах грязно. Ми тобі робили багато зауважень, але щось, ми бачимо, нічого не змінюється. Я кажу, де грязно, можеш мені показати? Отак от прям, я спочатку розняю, а потім, думаю, чому? Я впевнена, що я усе роблю, що у мене все окей, я роблю свій план, який вони там пишуть, я роблю навіть більше. І тут вона мені це таке каже, я кажу, можеш мені зараз показати, йдемо покажеш. І вона така, не зараз. Я розумію просто, що нема людині, що показати, тому що буквально от неділя, кожного дня я собі там ділю. І я прибираю у цих кімнатах. І я виконую все. І я у собі впевнена. Ось чому у мене така реакція. Говорили. Каже, все. Окей. Але це не добре, не гарна ідея. Кажу, через те, що ви мали мене попередити завчасно. Бо мені потрібно шукати нову роботу. І все. Вона каже, да, у нас там нова скоша, один тиждень дається, ми тобі усе заплатимо, все виплатимо, упродовж 10 днів тобі на картку прийдуть гроші, ось тобі бумажка, її треба підписати, коротше, там вся така фігня. Я кажу, окей. Встаю, забираю бумажку, кажу, добре, я тут не працюю, але, кажу, я вас не розумію, говорю, через те, що починаємо все це розповідати, кажу, через те, що я роблю забагато, зрозумійте мене, я знаю, як працювали люди до мене, як працюють ті ж самі канадійці на іншій локації, і я завжди порівнюю, скільки роблять українки, і скільки роблять, і це просто небо і земля. Мені здається, їм треба молитися на те, як ми працюємо.
Бо якщо їх і це не влаштовує, ну кого вони знайдуть на. Вони знайдуть якогось лоха, який там буде. Ну, я не впевнена, що хтось буде робити більше. Але, коротше, да, отака ситуація. Все, заходжу, потім спускаюся, значить, переодягаюся, беру куртку, вдягаюся. І у нас там якраз хазяйка сиділа. Хазяйка, я бачила по ній, що їй неприємно. У неї одразу такі, коли я сиділа, підписувала документи, на неї такі червоні очі. Я бачу, що вони налиті слізьми, що вона зараз заплаче. Вона, саме вона мене, як так сказати, надихнула, не знаю, коротше, боже. Вона зробила так, що у мене є вже всі готові документи на подачу на ліцензію для майстра манікюру. Вона мене спіткала, тому що вона каже, типа, я хочу тебе перевести на nail technician з цієї посади, або будеш там суміщати, і коротше. Все таке інше, я всі документи зробила, я просто їх ще не подала. Я думала, я сама це все тягнула, я хотіла подати документи у листопаді, у кінці, або там на початку грудня, коли мені це буде зручно. Але ось як виходить. І вона каже, я сподіваюся, ти повернешся до нас як nail technician, ля-ля-ля. І я така, а я просто, вона зі мною розмовляє. А я сижу, так от підписую, дивлюсь телефон, яка сьогодні дата, все, кажу, thank you, і все. Кажу, дякую. Встала просто і пішла. Мені так стало неприємно. Навіть, ну це просто крейзі. Для мене не те, що там, знаєте, мене там звільнили з роботи, прикро. Не це мені прикро, знаю, що я знайду іншу роботу. Зараз я це розглядаю як... поштовх, я не знаю, це поштовх від Вселенної на те, що мені потрібно рухатися далі. На те, що чого ті документи мої лежать, якщо я їх вже давно могла подати і отримувати ліцензію і починати працювати. Це, я розглядаю це з такої позитивної сторони. Мені більше неприємно за те, що вони оце так усе несподівано зробили, за те, що вони не цінують те, що для них роблять, і вони не бачать того, що ти робиш більше, ніж тобі потрібно. От така от історія. Не знаю. Сподіваюся, я буду дивитися це відео через, хай буде, я не знаю, півроку, і буду посміхатися. Усім бажаю, щоб вас не звільняли.